Насправді тема неймовірно цікава, як для мене, саме в 2023 році, чого чекати і до чого готуватись. Чому мені це так було цікаво писати? Тому що є два варіанти, що робити, коли ти пишеш або говориш про якісь такі тренди. Варіант перший – це ти береш минулорічну презентацію SMM в 2022-му, яка була зроблена з презентації SMM 2021, 20, 19. І так, в принципі, можна дійти до дуже цікавих презентацій. От, і там майже нічого не змінюється. І ти просто кажеш, соцмережі будуть рости. От, і, в принципі, ти правий. От, варіант номер два – це ти шукаєш якісь неймовірні цікаві деталі, лайфхаки, щось таке, і виходить наступне, що ти набираєш всю презентацію якихось речей, про які мало хто знає, і, відповідно, вони, скоріш за все, не вистрілять. От, і ти просто розповідаєш про те, що, скоріш за все, не буде працювати. От, там 90% презентації, 90% трендів не будуть трендами, відповідно. От, я спробував зробити щось середнє, щось з однієї сторони плюс-мінус адекватно розповісти вам, з іншої сторони нове, але при цьому, щоб це було ще й практично, щоб ви могли послухати і сказати, о, ось це, отже, потрібно буде зробити ось там, на наступний рік. Але поки в нас 23-й рік не настав, я хочу вам сказати, ось мій тренд на кінець 2022 року, особливо для України. Це та річ, яку я просто, я неймовірно люблю, я її про неї всім розповідаю, кого зустрічаю, але чомусь мене мало людей слухає. Чи знаєте ви, що зараз для SMM-ника в Україні і для таргетолога в Україні найбільш важливо, коли він створює графіку для своїх креативів? Ось можете спробувати там написати, сказати. Я вас цікаво послухати. От що для українського SMM-ника зараз найважливіше, коли він створює графіку? Як ви думаєте? Використати якусь символіку, патріотичність, те, що про Україну? До речі, може бути, тому що опитування, яке проходило, там, здається, АІН його опублікувала, більшість людей позитивно до цього відносяться. Але це не настільки обов'язково. Що 100% кожний український СММ-ник просто от має робити, тому що західний, він це не обов'язково, це для нього бажано. Український – це от прям must have. Він має працювати з тими форматами зображень, які важать найменше. Він має працювати з сучасними форматами зображень. Більшість дизайнерів створюють креативи в PNG або PSD форматі, які важать набагато більше, ніж звичайний JPEG. І ще більше вони важать, ніж якісь сучасні формати на кшталт WebP. Чому я про це говорю? Тому що коли у вас поганий інтернет, і ви бачите, що ніфіга не провантажується ні в Інстаграмі, ні в Фейсбуці, то для вас вага картинки буде значити дуже багато. І відповідно, навіщо створювати контент, якщо його ніхто не побачить? Тому, будь ласка, одна ваша картинка, вона може важити в кілька разів менше. Скоріше за все, ви і так це помічали, але ви не робили на цьому акцент. Чому? Тому що є дуже багато зараз статей, ще досі, де написано, от Інстаграм жре якість. А чого він його жре? Тому що ви завантажуєте важке зображення, і він намагається його конвертувати в щось більш легке. Як він це робить? Він зменшує зображення, і, відповідно, у вас в одній точці стає менше точок. А якщо ви завантажуєте в чомусь легкому, наприклад, в JPEG, то зображення ваше не змінюється. Воно як було красивим, так і залишається. Воно не перетворюється на піксельне. Тож, будь ласка, от з сьогоднішнього дня
всі креативи, які ви створюєте, будь ласка, хоча б JPEG. От, максимальна легкість. Не робимо якихось величезних банерів. Для стрічки 1080 на 1080, якщо ми говоримо про сторіс, це 1080 на 1920. Коротше кажучи, неймовірно важливо. Це дуже проста річ, але повірте, якщо ви будете слідкувати цьому простому правилу, то наступні півтора місяці буде для вас більш прибутковими, ніж могли би бути. От, а зараз давайте почнемо говорити про 23-й рік. Отже, SMM в 2023-му. Чого чекати і до чого готуватись? Що ж у нас по трендам? Хтось каже, що вони постійно змінюються і просто копіпастить текст «Тренди в соцмережах 2022». Деякі прогнозують величезні зміни і ставлять на нових гравців ринку, а хтось нарешті почав помічати слона в кімнаті. Давайте з цим всім розбиратись. Ну і насправді для українського SMM і світового є певна різниця. І про це ми теж трошечки поговоримо. Для початку перші три важливі речі – це в нас повернення позиції мета, це в нас чат-боти і це в нас проблеми з конфіденційністю. Мета. Перший і важливий момент – це те, що мета почала повертати 30-денну атрибуцію і звіти про конверсію. І ще додатково до цього воно додає нові інтереси. Це насправді, це те, що відбулося ось зараз, це відбулося в листопаді, але це насправді потужний дзвіночок. Я впевнений, що кожен з вас, хто хоч раз налаштовував рекламу, він бачив, що там є така плашка від Фейсбуку, яка каже, що налаштуйте, будь ласка, вашу атрибуцію або там зміни в атрибуції. Окрім цього, там говориться, що ось в зв'язку з оновленням iOS 14.5 і далі теж там текст, що саме змінилося. Щоб ви згадали, оновлення iOS 14.5 було 2 роки тому. Тобто ось стільки часу пройшло, і ми нарешті повернулися до тих позицій, яких ми були. Тому що насправді Facebook через це оновлення Apple, він дуже сильно просів. Дуже сильно. Я не кажу про те, що акції впали. Це хай акціонери Facebook розбираються. А от результати, які ми, як таргетологи, отримували, вони просили дуже сильно. Особливо це стосується, якщо ви займаєтесь B2B-сферою. Там ситуація найгірша. Чому так? А це пов'язано з кількома речами. Перше, це давайте взагалі згадаємо, що таке атрибуція. Це, я думаю, для багатьох SMM-ників незнайоме слово. І чому я настільки в захваті від того, що воно повертається, а ви зараз в більшості телеграм-каналів, які присвячені SMM-таргету, не знайдете якоїсь великої радості. Чому так? Тому що зараз більшість українських рекламодавців, вони не звертають на це увагу. Вони не копають глибоко в аналітику. Це, насправді, наша велика біда. Ми дуже сильно копаємо в дизайн. Ви можете побачити, якщо порівняти, наприклад, американські креативи та українські креативи, українські краще. Ну, без якогось перебільшення, це не тому, що я дуже люблю українців, я дуже люблю наших дизайнерів, хоча це теж правда. Ми дійсно робимо дуже круті креативи. Ми робимо офігезний текст, ми робимо мегапідводки. Супер. Але прорахувати, попрацювати з числами, прорахувати якусь аналітику, подивитись на статистику, це вже не для нас. Ні. Ми люди креативні, ми тут зробили щось дуже-дуже красиве, а от розібратись, як воно працює, це вже ні. А от американці навпаки. Вони можуть робити жахливі креативи, але при цьому вони настільки гарно працюють з цифрами, що для них це, ну, дуже легко. І для них SMM-менеджер – це все ж таки технічна спеціальність, тому що це маркетолог, який сідає, рахує цифри, і після цього він може там видавати якісь певні гіпотези. Так от, в Штатах від цього, від цієї інформації, те, що мета повертає 28-денну атрибуцію,
там в людей було щастя, таргетологи там виходили на вулицю і кричали «Ура!». Це відбувається з двох причин. Перша – атрибуція. Це період часу обмежений, за який люди зараховуються як результати від вашої реклами. Тобто, ну, наприклад, ви показали якусь рекламу, і людина перейшла за посиланням і щось зробила у вас на сайті. Тоді зрозуміло, що ця людина, вона має йти в плюс результат вашої реклами. Ну, і відповідно, там, реклама показує там плюс один лід. Але що робити, якщо людина побачила вашу рекламу, там перейшла на ваш сайт, там подивилася, покружляла, пішла з цього сайту, а потім через там годинку повернулася і така, ні, все ж таки куплю. То вона ж начебто вирішила купити, тому що вона побачила цю рекламу. Тому, відповідно, є таке поняття, як атрибуція. Воно зараз заміряється на параметрах один день після перегляду або 7 днів після кліку. Тобто, якщо людина протягом одного дня, як побачила рекламу, зробить дію, то ця дія зараховується в вашому рекламному кабінеті. Або якщо вона протягом тижня від того моменту, як вона клікнула за посиланням, зробить дію, то ця конверсія буде зарахована в вашому рекламному кабінеті. Але до iOS 14.5 цей період був 28 днів, а не 7 днів. І чому це так важливо? Тому що ми втрачаємо тих людей, яким для того, щоб прийняти рішення, потрібно більше, ніж 7 днів. Тож, якщо ви працюєте з нерухомістю, якщо ви працюєте з якимись дорогими товарами, якщо ви працюєте зі складними товарами, особливо якщо ви працюєте з якимись інженерними товарами, якщо людині просто потрібно подумати більше, ніж 7 днів, то все, ви не знаєте, чи зробила людина покупку, чи ні. Чи за допомогою вашої реклами вона зробила цю покупку, чи ні. І це нас дуже сильно сліпило. Ми просто не розуміли, що відбувається. І зараз Facebook це повертає. Це говорить нам про наступне. Це говорить про те, що зараз Facebook розуміє, як обійти політику конфіденційності Apple. Тобто ви пам'ятаєте, що там було? Apple зробила наступне. Вони сказали, що тепер, якщо людина заходить в новий мобільний додаток, наприклад, Facebook або Instagram, вперше, то задається питання, чи ви хочете поділитись своїми конфіденційними даними з цією програмою, з цією апкою. Ну і за статистикою, близько 60% людей відповідали так. От, беручи до уваги, що в Україні десь приблизно там 3 мільйони користувачів Apple, то ми можемо сказати, що там, ну, до 2 мільйонів людей ми таким чином втратили. Ну, хоча для нашої величезної країни 2 мільйони – це, звичайно, багато, але все ще трошки людей в нас залишається. Тож ми могли сказати, добре, це, звичайно, дуже погано, але все ще ми можемо з цим працювати. Але для світу це було жахливо. Мета почала відкочуватись назад, тому що через нову політику конфіденційності він вже не міг нічого нам гарантувати. І тому, якщо ви запускали рекламу, ви могли побачити, що там з'являлися такі написи, як там кількість конверсій, там 15 і в скобочках 3. Це що значить? Це значить, що він каже, що 15 100% було, а 3 може було, може не було, я не знаю. Може це з реклами прийшло, може це з якогось іншого джерела. От, і тому через це більшість СММ-ників, більшість таргетологів були змушені сильніше вивчати аналітику. Ну, хоча як, були змушені. По логіці, так, всі ми мали краще вивчати аналітику. Але насправді дуже мало СММ-ників після цього записалося на курси по там, Google Analytics, наприклад. Отже, Facebook дуже сильно просів, тому що він втратив частину інформації, він почав працювати гірше, він на це почав витрачати велику кількість ресурсів. І зараз він повертає ці втрачені позиції назад.
вже зараз ми можемо побачити 28-денну атрибуцію. Окрім цього, Apple вже не може блокувати отримання інформації Фейсбуку. Тому що Цукерберг останні ось 2 роки він не скупився, він вкладав величезні кошти в машини навчання, і зараз штучний інтелект Мета, він настільки якісно працює, що вже не зважаючи на політику конфіденційності, не зважаючи на те, що Apple каже, ні, якщо людина не захоче, вона не передасть тобі жодних даних, Цукерберг. Мета просто ці дані отримає. Тобто, жодних перешкоджань немає. Другий важливий момент, що так само, якщо з Apple Facebook впорались, то тим більше Facebook впорався з різними додатками на сайтах, які пов'язані з блокуванням реклами. Тож, заблокувати якусь інформацію для мета стало ну, там, майже неможливо. До 28-денних атрибуції Facebook додав ще додатково нові інтереси для B2B. Тобто це того, чого ну, вже довго не було, тому що зазвичай навпаки останні там, не знаю, роки півтора, щоб ви зайшли в рекламний кабінет, ви побачили, що інтересів стає все менше і менше і менше. От там, наприклад, була дуже важливий момент, це минулої осені Facebook видалив десь близько 2000 інтересів. Це дуже багато. От, це відбулося чому? Тому що Європа сказала, що Facebook має менше слідкувати за людьми і, відповідно, менше інформації видавати рекламодавцям. Це погіршило результати реклами. Особливо для тих людей, які точно націлювалися на людей, які її дивляться. Але зараз Facebook не просто не видаляє інтереси, він додає нові. І ті інтереси, які, наприклад, до цього не були задіяні взагалі, він додав, наприклад, нещодавно 3 крутих інтереси для B2B сфери. Тож, якщо ви працюєте з бізнесом, супер, Facebook тепер стає вашим кращим другом. Там є можливість таргетуватися тепер на людей, які приймають рішення в різних сферах. Це в IT-сфері люди, які приймають рішення в принципі, та власники бізнесу, які приймають рішення. Тобто, якщо раніше це було там директори, він по посадам, то тепер це більш конкретна ситуація. Це не, там, не просто директор, це людина, яка приймає рішення. То це набагато крутіше, ніж те, що є. Тому на наступний рік Facebook ще більше зробить для просування саме B2B сфери. І ще більше він зробить для людей, в яких є продажі важких товарів. Тобто мається на увазі тих товарів або послуг, які довго потрібно продавати. Тож, якщо у вас саме такий вид бізнесу, то ви там не просто показали якийсь товар і людина побачила, одразу купила. Якщо людині потрібно подумати, зважити плюси та мінуси, то ось зараз Facebook для вас стане набагато краще працювати. Особливо, якщо це стосується реклами. Другий момент – це чат-боти. Чат-боти теж дуже сильно мене потішили. Чому в 2023 році, якщо ви все ще не розібралися, як працювати з чат-ботами, то це потрібно робити от прямо зараз. От закінчиться, будь ласка, вебінар. Ось відкрийте першу статтю, яку ви знайдете, як створювати чат-боти, і прочитайте її. Чому так? Тому що мета повертає можливість робити розсилки для тих, хто з тобою спілкувався в месенджерах. Це було раніше. Це так само відмінив Facebook через нові політики конфіденційності. І зараз він це повертає. Чому це офігенно? Тому що дуже-дуже мало таргетологів, які вміють це робити. Якщо ви навчитесь, то ви зможете ось зібрати от прям всі сливки,
які є, от найкращі просто результати ви зараз отримаєте. Як це працює? Людина вам щось пише, або там реагує на щось у вас, ви надсилаєте їй повідомлення, вона погоджується з тим, що вона буде отримувати від вас якісь повідомлення, і після цього ви можете їй робити розсилку в Instagram-директі або в месенджері. Навіщо це робити? Ну, уявіть, ви продаєте, особливо це буде круто для інфопослуг. Ви створили якийсь пост, кажете, що ось, якщо ти хочеш дізнатись більше, або ти хочеш дізнатись, коли в нас вийде якась новинка, якщо ти хочеш дізнатись про акцію, просто напиши ось тут в коментарях під постом якусь інформацію. Або там плюсик хоча б напиши. Я думаю, багато хто з нас рано чи пізно повертається в SMM до того, що хочеш купити, хочеш отримати інформацію, постав плюсик. Так от, тепер це можна автоматизувати. Людина ставить коментар, їй автоматом приходить повідомлення від вас в той самий момент, що супер, дуже дякую, що ти відреагував. Будь ласка, натисни кнопку, щоб ми далі з тобою могли продовжувати спілкуватись. Людина натискає на цю кнопку і отримує повідомлення. Ті повідомлення, які ми далі запрограмуємо. І далі це може бути, що дійсно кожне повідомлення буде приходити в певний момент і в залежності від того, що людина до цього обирала. Це дуже і дуже круто. І найголовніше, що ваші конкуренти, скоріш за все, цього не вміють. 99 українських таргетологів цього не вміють. А ви можете це зробити. При цьому робити розсилку не в Директі, не через Facebook Messenger буде ставати важче. Я думаю, якщо ви поспілкуєтесь з емейл-маркетологом, він вам скаже, що боже мій, якщо 1% людей, яким я роблю розсилку, відкриють моє повідомлення, це буде щастя. Так от, Telegram, який, в принципі, так само ми можемо використовувати для розсилок певної інформації, так само відкривають певну кількість людей. Але там за щастя буде, якщо буде відсоток відкриття десь 50%. Зараз Instagram Direct в мене показує ефективність близько 70-80%. І при цьому я впевнений, що я далеко не найкращий спеціаліст, який це може налаштувати. Тому що це чат-боти завжди були моє слабке місце. Але, тим не менш, навіть при цьому зараз це працює настільки добре, що ефективність просто зашкалює. Ви можете це один раз запустити і отримати результати. Саме тому, для того, щоб це все запускати, для того, щоб автоматизувати всі ці процеси, вам необхідно, окрім розуміння, як це налаштувати в самому Фейсбуці, вам потрібно ще й розуміння того, як працювати із самими чат-ботами, які сервіси це дозволяють робити. Чому так? Тому що вони дозволяють вам це все автоматизувати. І це буде економити ваш час. Ваш час. Боже мій, начебто не настільки важке слово. Отже, що ми можемо за допомогою чат-ботів робити? Ми можемо робити так, що воно дійсно певне повідомлення буде надсилатись в певний момент. Це ми будемо робити для того, щоб людина автоматом отримувала правильне повідомлення. Бо зараз дуже часто так буває, що немає світла, немає інтернету, немає ще чогось. І відповідно, кожного разу, коли людина до нас звертається, це щастя, це золото, це скарб. І відповідно, ми маємо на це швидко відреагувати. А як ми на це швидко відреагуємо, якщо наш продажник, він зараз сидить без інтернету? Відповідно, для цього ми робимо чат-бот, і чат-бот автоматом відповідає на ті повідомлення, які є. Бо ну найгірше, що можна, це запускати рекламу, на яку ніхто, на жаль, не може відповідати. Я бачив такі бізнеси, це дуже-дуже сумно. От кожного разу, коли я звертаюся до якогось бізнесу, я чекаю відповідь тижнями, в мене просто серце кров'ю обливається. От тому що я розумію, що до цього купа людей зробили так, щоб я до цього бізнесу прийшов.
Якийсь маркетолог придумав стратегію, дизайнер зробив круту айдентику, копірайтер написав текст, SMM-ник зробив офігезні соцмережі для того, щоб потім продавець не відповів на моє повідомлення. Супер, правда? Всі отримали зарплату, лише я не отримав послугу, а бізнес прогорів. От. І таких бізнесів насправді досить багато зараз. От. Для того, щоб ви не були одним з них, чат-бот просто відповідає по всьому тому, що ви будете запитувати. Чи навчаємо ми чат-ботів? Ну, дивіться, у Єлелі є курс по SMM, по чат-ботам, здається, окремого немає. Хоча, якщо тут є представник Єлелю, побув, я бачу, то, я думаю, він мене поправить і скаже, якщо є чат-боти, то є. Але окремого, здається, немає. Є по SMM, і там є розділ чат-боти. От. Але насправді, ну, чат-боти тут не настільки це важко. Вам потрібно вивчити інструмент. Можете спробувати. Я дуже люблю SendPulse. Я знаю, що є люди-фанати ManyChat. І щоб вам ще порекомендувати. Якщо це ваш бізнес, тобто ви не SMM-ник, а це прям ваш бізнес, ви самі себе просуваєте, можливо, я б ще порадив VPay. Він дуже простий, але, в принципі, ефективний. Хоча VPay, він все ж таки не стільки для мети, він більше з Телеграмом працює. Телеграм і WhatsApp. От. Але, в принципі, він дуже-дуже легкий, він прикольний, хоча кожен там зі своїми нюансами. Там просто заходите в кожен з цих інструментів, і в них там будуть свої інструкції, як це робити. Я більше всього люблю SendPulse, тому що він працює з всім, просто все, що є. Він дуже легкий, от, і його, в принципі, можна зрозуміти одразу. ManyChat, він дає більше можливостей, от, але, як на мене, він більш складний в плані того, що, ну, принаймні для мене, я от, в SendPulse я прийшов, я без читання якихось правок зміг зібрати ось там перший свій простенький чат-ботик. ManyChat ні. Мені довелося там відкрити справочку і трошечки почитати, переглянути кілька відео на Ютубі. Ось навіть, давайте так, кілька безкоштовних відео, і ви вже, в принципі, можете створювати якісь елементарні чат-боти. Далі чисто практика. От. А от з приводу того, як це робити в Фейсбуці, як налаштувати саму рекламу, яка це буде розповсюджувати. Тут давайте так. Мої контакти будуть в кінці, ви можете мені написати, я вам скину такі от інструкції, туторіали, що ви почитали, тому що це, ну, це прям дуже-дуже свіжа річ. От. І багато людей про це ще не розповідають. Я, чесно кажучи, все ще не бачив українською, чи хоча б там навіть російською мовою, що це було написано. Тому що це там, на початку листопада повернулося до нас. Так само, бачите, я розповідаю про досить свіжі штуки. Чому так? Тому що якщо це відбувається ось прямо зараз, отже, в нас є там час ще там місяць-два почухати потилицю, потім продивитися кілька відео, почитати кілька інструкцій, і після цього ми запустимо це все в роботу. І далі просто інші СММ-ники побачать, наскільки це круто працює, і вони будуть намагатися вас мавпувати. Але ви вже найкращі результати отримаєте. Ось так я бачу 23-й рік, що ті, хто зараз щось почнуть робити, вони отримають величезний досвід. Тож різниця між тими людьми, які нічого не роблять чи роблять багато, буде ще сильніше. Давайте далі. Далі в нас конфіденційність. І це інформація про те, що насувається дещо гірше, ніж iOS 14.5. Чому так? Ось те, що я розповідав про iOS 14.5. Ви ж чули про це? Не могли ж не чути? Ага. Бачу, що деякі люди не сильно про це чули. Таке, ну, може, щось і було.
Це в мене була паніка, коли це відбувалося. Я зрозумів. Ось частина людей просто, ну, стала реклама працювати там в кілька разів гірше, і що? От. Добре, дивіться. Політика конфіденційності Apple, вона суттєво погіршила показники реклами і аналітики. Тобто ми не могли зрозуміти, це людина, яка прийшла і в нас щось купила, вона прийшла до нас в соцмереж чи ні. От. Принаймні, якщо вона користується технікою Apple і вона потрапляє в тих людей, які сказали, що я не хочу ділитися своїми даними. А таких людей в Україні було там близько 2 мільйонів. От, і ось ці 2 мільйони людей нам постійно псували статистику. Ми через це не розуміли, що відбувається. Facebook дуже сильно знизив свої показники. Але окрім Facebook, у нас ще є і інші соцмережі. У нас є там YouTube, наприклад, у нас є TikTok, у нас є Telegram і так далі. Так от, якщо Facebook хоч якось цим намагається боротись, то Google цю війну просто програв. От, він без поняття, що робити з цим оновленням, і він досі не зробив нічого, щоб це компенсувати. Тож контекстна реклама, вона просто почала працювати гірше. Але це 2 мільйони людей так на неї повпливало. Так от, в 23-му році, орієнтовно в кінці першого кварталу, або ж на початку другого кварталу, Android веде аналогічне оновлення. І якщо користувачів Apple в Україні трохи більше 3 мільйонів, то користувачів Android, за статистикою, в нас 11 мільйонів. А це значить, що ми втрачаємо майже 60% наших користувачів. Ми без поняття, що вони роблять. Ми не зможемо проаналізувати їхні дії. Ми не зможемо побачити, що людина, яка зробила в нас якийсь результат на нашому сайті, чи вона перейшла до нас з соцмереж, чи людина, яка щойно в нас щось придбала, чи вона побачила перед цим нашу таргетовану рекламу. Ми без поняття тепер. 60% для цих людей для нас сховались. Що, відповідно, нам потрібно робити? Поки що прочитаю питання. Доброго дня, маленьке запитання. Чи планує щось покращити Facebook в плані проходження модерації рекламодавців? Мається на увазі легальне проходження всіх обмежень та правил для користування сервісами Facebook. У Google сервісах це працює набагато простіше на даний момент. Не планує. Facebook, він не буде ставати більш юзер-френдлі. Принаймні не в наступному році. Facebook, як і до цього вас дуже довго перевіряв, так і продовжить він вас перевіряти дуже довго. Є певні моменти, які вам дозволять полегшити цю ситуацію, ну там, наприклад, підтвердити ваш бізнес. Там є можливість, якщо ви працюєте з бізнес-менеджером, то ви можете підтвердити свій бізнес і довести, що ви легальний бізнес, і відповідно вам можна довіряти трошки більше. Окрім цього, ви чим більше ви витрачаєте, тим краще до вас ставиться Facebook. Але найближчим часом якісь суттєві покращення не слід очікувати. Ну, тому що Facebook, він не найкращий наш друг в цьому плані. Він взагалі не дуже сильно любить людей та рекламодавців. От, Google дійсно простіше. TikTok простіше для налаштування реклами. Pinterest простіше. Що в нас ще залишилось цікавого? Ну, Telegram не пробував, але думаю, теж буде простіше, ніж Facebook. Але Facebook при цьому, так, він блокує дуже багато кого, дуже незаслужено, але при цьому він показує досить непогані результати, тому поки що відмовитись від нього ми не можемо. От, ми можемо просто з цим миритись і писати постійно в службу підтримку, що так і так, будь ласка, розблокуйте. Єдине, що може бути, Facebook нещодавно отримав поради від наглядової ради Facebook з приводу того, що не слід блокувати публікації, які стосуються порівняння росіян та фашистів. Ось.
Але чи зміниться позиція Facebook, поки що невідомо. От він просто отримав таке звернення і відновив кілька публікацій. Але, наприклад, під час масових збоїв можна цим користуватися, якщо стався якийсь масовий збій, наприклад, нещодавно в Інстаграмі таке було, то можна написати в саппорт, сказати, що ось мене було заблоковано під час збою, а взагалі я роблю ось це, ось це, ось це. Будь ласка, розблокуйте. Вони майже одразу вас розбанять. Тож, користуйтесь таким маленьким лайфхаком. От, а так, ну, нічого в цьому плані, принаймні, на краще не зміниться. Ось, можете навіть почитати те, що там оновлено з приводу системи оплат. Нічого на краще не буде йти. Може, навіть трошечки не гірше, тому що Facebook тепер може вам штраф виписувати, і Facebook може не пояснювати причини. Він раніше не дуже сильно пояснював причини, чому людина була заблокована. Але тепер він може ссилатися на цей пункт і казати, що я нічого вам не винен. От ви заблоковані, тому що заблоковані. Ось так. Так от, повертаючись до оновлення політики конфіденційності. Якщо в нас буде оновлюватись така політика конфіденційності в Android, то ми втратимо дуже багато інформації. І для нас, як для SMM-ників, буде дуже важко пояснити, чи отримаємо ми якийсь результат за допомогою наших соціальних мереж. Що я маю на увазі? Як бізнес розуміє, що саме відбувається з вами? Як саме бізнес розуміє, чи є якісь результати? Він переглядає аналітику. Маркетолог переглядає аналітику. І відповідно, якщо він по цій аналітиці не буде бачити результатів, то він відповідно так само і буде думати про результати вашої роботи. Немає результатів в аналітиці, немає сенсу платити SMM-никам велику зарплату. Немає великої зарплати SMM-никам, ну, ми всі будемо сидіти сумні. Ось так. Тому для того, щоб з цим працювати, нам потрібно нарешті розібратись, як працює інші системи аналізу нашої рекламної діяльності і діяльності в соцмережах. Тож, якщо ви все ще не розібралися, як працює UTM-мітки, зараз саме час це зробити. Якщо ви все ще не розібралися, як працює Google Аналітика, зараз саме час, щоб це зробити. Якщо ви все ще не розібралися, як працює аналітика Facebook, зараз саме час це зробити. Зрозуміти всі нюанси і як можна відслідкувати перший клік і останній. Перший, це вам допоможе нове вікно, яке відкрилося, це 28-денна атрибуція. Останній клік, це відповідно вам допоможуть UTM-мітки. Будь ласка, кожне ваше посилання має бути з UTM-міткою. Інакше ви не будете просто розуміти і ви не зможете відслідковувати, скільки і яких у вас результатів є. І ви просто будете паралельно вести SMM, паралельно бізнес буде вести продажі. А так не має бути, воно має бути в парі. Ви маєте покращувати діяльність бізнесу, ви не маєте ставати в позу і казати, що я SMM-ник, я не відповідаю за продажі. Ви відповідаєте, бо ви маркетологи. Маркетолог, його основна ціль яка? Привести клієнта до бізнесу. Так, ви не продаєте напряму. Ви не можете сказати, що я гарантую, що я приведу тобі 643 клієнта. Але ви можете зробити все, щоб ці максимально заряджені 643 клієнта прийшли до бізнесу. От. Так, якщо правильно налаштувати UTM-мітки, тоді вже не потрібно налаштовувати Facebook Pixel, правильно чи не зовсім? Facebook Pixel все ще вам потрібний. Я вам більше скажу. Якщо у вас
Якщо ви дійдете до рівня сеньора, вам потрібен не просто Facebook Pixel, до речі, вже Meta Pixel, а вам потрібне API, API Conversions. Ось це взагалі це штука, яка працює ще точніше, ніж Pixel. От, але потрібно тепер, щоб воно працювало в парі. Потрібно, щоб у вас були якісь паралельні аналітики, які один одного підтверджують. Чому це важливо? В мене зараз, щоб ви розуміли, є на одному сайті 5 аналітик. Я отримую інформацію з пікселю, я отримую інформацію з API Conversions, я отримую інформацію з Google Analytics, я отримую інформацію з внутрішньої аналітики сайту, і я отримую аналітику з UTM-міток. Тобто я отримую просто інформацію з усього, і вони трошечки десь відрізняються, тому що кожна система трошечки інакше рахує. Кожна система когось пускає в мене. Але коли я просто порівнюю всі ці 5 аналітик, я бачу правдивий результат. У мене, наприклад, SendPulse показує, що ось на сайт було здійснено там 50 переходів, а я на сайті об'єктивно бачу, що їх 48. От, і це важливо, тому що я тепер розумію ефективність кожного джерела окремо. І так само, якщо у вас є лише піксель, то ви просто бачите, ну, скільки було переходів і їх ефективність з Фейсбуком, як воно пов'язане з Фейсбуком. Ви бачите перші кліки, так би мовити. Але ж є і останні кліки. І це теж важливо. І якщо у вас останні кліки ви не знаєте, де була останній результат, то ви не можете прорахувати всю воронку. А можливо, ваша реклама працює не як просто маленька одношагова реклама. Тобто, скоріш за все, в вашому бізнесі немає такого, що ви запустили одну рекламку, показали один банер, людина побачила, клікнула, купила. Якщо у вас так працює, супер, дуже радий за вас. Скоріш за все, воно працює не так. Скоріш за все, в людини є кілька дотиків, які вона має зробити, перш ніж вона дійде до купівлі чогось. Саме тому ми, як правило, працюємо в різних соцмережах. Ми ведемо людину з Фейсбуку в Інстаграм, з Інстаграму в Телеграм. Ми, як такі от павуки, ми ведемо соцмережі в соцмережу людини для того, щоб в кожній соцмережі потрошечки прогрівати людину. Куди б вона не пішла, вона все одно нас побачить. Ось. Відповідно, можливо, ваша реклама ідеально працює в комбінації з чимось. Наприклад, ви запустили рекламу, людина побачила, але дію вона зробить лише після того, як вона побачить ще додаткову рекламу в Гуглі. Або після того, як вона ще побачить ваше відео в Ютубі. Або навпаки, вона спочатку має побачити відео в Ютубі, потім побачити вашу рекламу в Фейсбуці, а потім прореагувати на вашу сторіс в Інстаграм. Якщо у вас є лише дані з UTM-мітки, то ви знаєте, що о, працює сторіс в Інстаграм, давайте більше напрацювати з відео з Ютубу. Якщо у вас є лише піксель, то ви знаєте лише про сторіс в Інстаграм і ви знаєте лише про відповідно рекламу в Фейсбуці. Але якщо у вас є ще до цього Google Analytics, то ви знаєте і YouTube, і Facebook, і Stories в Інстаграмі. Ви знаєте кожне джерело, і ви знаєте кожний докид в кожній соціальній мережі. І тоді у вас працює все просто супер. Тому ви можете зробити наступним чином. Просто зараз подивіться на те, як працює у вас аналітика, і погляньте, чи є якісь безкоштовні просто навіть відео на Ютубі, пов'язані з Google аналітикою, з роботою з пікселем Facebook і з UTM-мітками. От UTM-мітки, якщо ви все ще з ними не розбиралися, будь ласка, розберіться. Це у вас займе, ну, хвилини півтори. Це дуже проста річ. Дуже проста річ, дуже ефективна річ. Ось я такі штуки дуже сильно люблю. Я люблю, коли все дуже просто, але дуже ефективно. Давайте далі. Окрім цього, що нас буде чекати в 23-му
році це нові соцмережі. Так, питання. Для аналізу ефективності реклами Facebook я додатково аналізую в розділі асоційовані конверсії в Google Analytics. Які ще ефективні методи аналізу ви порадите? Окрім цього, я рекомендую перевірити, по-перше, поставити на кожне послання UTM-мітку, щоб ви могли додатково збирати звідти дані. Ще, якщо ви прям дуже сильно хочете з цим працювати, додайте API Conversions. Це складно, це дуже складно, одразу вам кажу. Це там, якщо ви джун, то, скоріш за все, вам це не вдасться. А от якщо ви middle чи senior, можна з цим починати працювати. І вам потрібна буде допомога програміста. Скоріш за все, це має бути спеціаліст з PHP або Python. Нас потрібно там подивитись. Там окремо є розділ мета for developer. Ось, відповідно, там якраз є інструкції для розробників. Якщо потрібно, я можу скинути. Ось просто передаєте програмісту. Він починає працювати з вашим сервером. І якщо, наприклад, Pixel, звідки він бере дані? Він бере з вашого сайту. А якщо ви налаштовуєте API, то він бере прямо з серверу. Тобто ці дані ще більш точні, ще більш ефективні. Але тут важливо правильно налаштувати. Ось, на жаль, людей, які це можуть зробити, їх не дуже багато. Це не тому, що це складно, а просто тому, що в Україні мало людей, які ось настільки глибоко з аналіткою працюють. В кінці будуть мої контакти, тож, будь ласка, Ніколай, напишіть мені, тому що я ж так не знаю, куди скинути. Я ділюся знаннями дуже легко. От, нові соцмережі. Давайте почнемо з цього. Що в нас буде нового? Ну, по-перше, це BeReal. Це нова соцмережа, яка взлетіла у 2022 році. Взагалі вона була заснована, вона з'явилася у 2020 році, але вона там, це французька мережа, там трошечки-трошечки було людей, а от 22-й рік, приблизно в березні, вона так стартнула, так полетіла, що прям вау. В Україні ми цього не відчули, бо в березні 22-го року ми були зайняті трошки іншими справами. От, але те, як BeReal почав, те, як BeReal взлетів у 22-му році, це вже показує, що з нього не вийде другого клубхаусу, який там взлетів та вмер майже одразу. Тому, відповідно, на BeReal можна буде робити ставку. І я думаю, через там, кілька років це буде соцмережа, яка буде приблизно на тому самому рівні, що TikTok та Instagram. Тож, в принципі, можете вже починати дивитися, як він працює. Далі. Twitter. Через дії Ілона Маска люди тікають в нову соціальну мережу Mastodon, який був створений на заміну. Україна це відчує дуже слабо, тому що Twitter у світі – це крута мережа. В Україні до 2022 року це соцмережа, яка не давала бізнесу нічого. А оскільки вона не давала нічого бізнесу, то ну, на що його взагалі використовувати? Відповідно, єдине, що там заходило, це якщо ви працювали з іграми комп'ютерними на європейський і на американський ринок. Тоді воно там плюс-мінус щось з цим можна було зробити. Тож, якщо ви продавали ігри через Steam, Twitter, в принципі, можна було використовувати. Зараз Twitter для українського бізнесу вже почав щось робити, але для дуже-дуже маленьких сегментів. Ну, наприклад, Twitter гарно працює, якщо ви громадський діяч. Twitter дуже круто працює, якщо ви, наприклад, стендап-комік. Якщо ви актор, якщо ви
малюєте якісь картини. В принципі, теж Твіттер непогано зайде. Але як воно відбувається? Ви пишете щось дуже розумне в Твіттері, і потім хтось теж дуже розумний це скрінить і виставляє в іншій соціальній мережі, де людей побільше. Але перший крок все одно буде через Твіттер. Тому сказати, що Україна якось щось втратить, якщо Твіттер полетить вниз або навпаки щось отримає нове, навряд чи. Але потрапити в хвилю того, що більшість світу буде дивитись на Мастодонт, буде зараз з ним більше співпрацювати, це насправді цікаво. Мастодонт поки що не зрозуміло, чи він буде жити, чи не буде, як саме з Твіттером буде все відбуватися через дії Ілона Маска. Але 100% зрозуміло, що зараз є дві соціальні мережі, які так само заходять в український простір. В світі ж вони, скоріш за все, залишаться ще надовго. І якщо ви плануєте працювати з міжнародною ареною, то вам доведеться розібратися, що таке Твіттер. Вам доведеться розібратися, що ж таке Мастодонт. Далі. В 23-му році можуть бути великі оновлення мета, може і не бути, тому що зараз активно поширюються чутки про відхід Марка Цукерберга від керування компанією. От, компанія мета це активно спростовує, тому що вона не хоче, щоб щось сталося сильніше, ще попливало на акції. Але така інформація є, такі чутки ширяться. От, тож є певна вірогідність, що якщо Марка з його поста посунуть, то може відбуватися або щось дуже добре, або щось дуже погане. Скоріш за все, будуть зміни. Тож будемо сподіватися, що якщо зміни і будуть, то не щось хороше. Але з цього всього найбільш цікаве все одно для нас, як для українців, буде мобільний додаток BeReal. Чому так? Тому що його зараз намагаються копіювати, але це не заходить. Ну, наприклад, TikTok створив TikTok Now. Instagram створив Glimpse Instagram. І це не набрало жодної популярності. Більшість людей про це не знають, хоча ну, це відносно свіжі речі, але тим не менш не схоже на те, що воно буде користуватися якоюсь популярністю. Ну, наприклад, як TikTok, коли він виходив, то YouTube створив короткі відео на самому YouTube. Я б не сказав, що вони зараз настільки ефективні та популярні. А оце BeReal – це якби аналог TikTok-у чи щось зовсім інше? Ну, ні, я б не сказав. Тут, бачите, навіть TikTok намагається копіювати BeReal. Ага. Основна фішка BeReal в тому, що він хоче, щоб ви були справжніми. Ось він до цього закликає. Ну, там, наприклад, якщо ви хочете зробити якусь певну фотографію, і викласти це пізніше, то він покаже, що фотографія була зроблена раніше. Ну, коротше кажучи, він робить певні такі дії, щоб ви менше могли шахраювати і показувати якесь там зіркове життя, якщо насправді цього не відбувається. Щоб не було, як там, наприклад, в Інстаграмі нещодавно там блогереса зробила лайв про те, як їй круто в бізнес-салоні літака, що вона там прям кайфує, а потім просто пішла в економ-клас і сіла на своє місце. От, це був величезний скандал, люди це засняли на телефони, що ось там просто вона зробила величезний лайф, як вона там кайфує від свого бізнес-місця, а насправді це не її місце. От, тому BeReal це намагається якось компенсувати. Скажу чесно, я поки що не встиг відчути всі фішки BeReal. Я його не так давно скачав. Я поки що тут новачок. От він більше схожий на щось середнє між Інстаграмом і Тіктоком. Теж багато відео, багато фото, але є нюанси, як то кажуть. От тож просто банально спробуйте.
З приводу Тіктоку, у Тіктоку буде трошки. Інна, я бачу, що у вас є питання. Давайте. Та ні, я хотіла подякувати за відповідь. Я скачала і Біріл, і Мастодон, буду дивитись, вивчати. Це добре. Дивіться, з приводу Тіктоку, Тікток чекає інша штука. В 23-му році буде війна між Тіктоком та Ютубом. Чому так? Якщо ви пам'ятаєте більшість трендів, інструкцій, статей, то всі казали, потрібні короткі відео. Але якщо ви зараз просто відкриєте статті по роках, по місяцях, то ви побачите дуже цікаву штуку. Особливо офіційна справка TikTok. Спочатку вони рекомендували робити відео від 11 до 17 секунд. Вони казали, цей формат набирає найбільше популярності. Він найкраще заходить людям. В 22-му році він каже, зараз найкраще заходить від 22 до 34 секунд. Але що ми бачимо? Він постійно розсуває межі. Він вже дає змогу додавати на відео по 10 хвилин. Поки що не всім, але тим не менш. Тобто він спочатку там додав 3 хвилини, тепер там 10 хвилин, і він потроху-потроху збільшує кількість хвилин своїх відео, які можуть робити користувачі. Чому так? Тому що середній вік TikTok росте. В Україні він вже, наприклад, 22 роки. Тобто середній вік користувачів TikTok в Україні 22. І він потроху збільшується. І в чому фішка? TikTok люди все більше хочуть використовувати для того, щоб не активно переглядати відео, а пасивно. Тобто ми вже хочемо використовувати його як YouTube. Ми хочемо піти готувати чай і слухати якесь відео на фоні. От. Але не відео з YouTube, а відео з TikTok. А в TikTok таких відео не дуже багато. Тому нам необхідно буде що зробити? Нам необхідно буде розуміти, що в TikTok в 23-му році будуть заходити все більше і більше довгі відео. І ми до цього маємо готуватися. Але YouTube – це гігант, це соцмережа, яка в Україні номер один. І просто її неможливо посунути. Тому що якщо ви поглянете на статистику переглядів сайтів в Україні, перше місце – це буде Google, що очевидно. Друге місце – YouTube. Третє місце – Facebook. Тож, нам всім потрібно розуміти, що YouTube сунути з цього місця неможливо. А тому він буде якось з цим боротись. Він буде створювати якісь нові речі, щоб перемогти TikTok у війні. Тому дуже цікаво буде подивитись на битву двох таких от гігантів тепер вже. Тому що TikTok, він насправді багато людей набрав. Він в Україні соцмережа номер 4, в принципі. У нас є YouTube, на другому місці Facebook, третій Instagram, далі буде вже TikTok. Далі я б сказав, що буде Telegram і, відповідно, Pinterest. От, хоча Pinterest в Україні користується зараз ще меншою популярністю, ніж було до цього. Тому очікуйте на те, що TikTok потрібно буде записувати відео довше. А от YouTube, скоріш за все, буде намагатися просуватись в короткі відео, для того, щоб вони повністю могли замінити в певних місцях TikTok. Так, Ніколай, чи буде запис вебінару? Так, має бути. От, тому що хотілося б задати запитання, не можу до кінця додивитись в онлайні. Має бути запис, заходьте, будь ласка, на сторіночку Гілері, я думаю, все там буде. От, а якщо що, мої контакти у Гілері так само є. Можете подивитися, тим більше, якщо ви прийшли сюди на цей вебінар через якийсь пост в соцмережах, то мене, скоріш за все, там відмітили. Якщо не відмітили, то відмітьте мене, будь ласка, менеджери.
Мені буде приємно. От. Це вам статистика BeReal в 22-му році. Ви бачите, що ось в нас він такий маленький-маленький був, а зараз він найбільш швидко збільшуючийся просто соцмережа у світі. От, ну, на таку величезну кількість відсотків. Він, бачите, він виріс за цей рік на 2254%. Це просто якась шалена цифра. Тому BeReal, в принципі, можна ним користуватись потрошку. Далі, неймовірно важлива річ. Я розумію, що це та річ, про яку, скоріш за все, ви не очікували поговорити під час вебінару про соцмережі. Англійська мова. Раніше це було бажано знати. Тепер це обов'язково. Особливо, якщо ти хочеш заробляти трошки більше середнього. Чому так? Тому що, дивіться, туторіали, інструкція, лайфхаки, оновлення. За цим всім все ще потрібно слідкувати спеціалістам. При цьому російський контент, він вже не актуальний. Ви зайдіть, будь ласка, подивіться на всі ті пабліки в телеграмах, на групи в фейсбуках. Там, де знаходяться спеціалісти з SMM та з маркетингу. Що обговорюють в російськомовних групах? Вони обговорюють якісь повернення в однокласники, якась ситуація в контакті, ще якусь дичину. Бляха, ну, вибачте, але це для нас максимально непродуктивно, максимально неадекватно. Ми не можемо користуватися цією інформацією. Ну, яка нам різниця, що там потрібно зробити росіянам, щоб йому якось обійти політику конфіденційності Facebook і спробувати налаштувати рекламу? В нас інші проблеми, в нас інші питання. Нам потрібні свіжа інформація. І, на жаль, українського контенту досі дуже сильно не вистачає. Ви спробуйте банально подивитись на кількість україномовного контенту по таргету, по SMM, його просто кот наплакав. Трошечки, трошечки попіарю блог Гілелю, ось писав кілька місяців тому, здається, інформацію з приводу того, за чим слідкувати SMM-никам, які канали, які ресурси дивитись. Так от, мені довелося половину каналів зробити англомовними, тому що, ну, я чітко розумію, що українських каналів не вистачає, їх дуже і дуже мало. Другий момент, навіщо вам англійська? Бізнес буде намагатися все сильніше лізти за кордон. Зараз нас закордонні клієнти рятують дуже сильно. І для того, щоб лізти за кордон, вам потрібно спілкуватися на тій самій мові, що й замовник. Незалежно від того, ви будете працювати в українському офісі, в українській компанії, але ви будете працювати з закордонними замовниками, або ж ви на фрілансі будете спілкуватися з закордонними замовниками. І навряд чи хтось буде терпіти ваш переклад через Google Translate. І чисто для того, щоб вас трошечки мотивувати, давайте поговоримо про зарплату. Тому що, ну, а чому ми всі працюємо? Ну, тому що ми любимо долари. Давайте так. Більшість з нас, я сподіваюся, тут SMM-ники. Ви знаєте, скільки ви заробляєте. Ви знаєте, при цьому, скоріш за все, середню зарплату SMM-ника в Україні. Давайте так, я спеціально загуглив середня зарплата SMM-менеджера в Штатах. І при цьому я обрав такі от цікаві питання. Перше, скільки мінімум заробляє SMM-ник в США? Відповідь – 36 тисяч на рік. Давайте от просто разом з вами. Це досить легко. 36 поділити на 12 виходить 3 тисячі доларів на рік. Окей, навіть якщо ми беремо те, що це інформація перед
виходом перед врахуванням податків, то все одно мінус 20% це виходить, скоріш за все, вище, ніж те, що в Україні може отримати СММник. І це мінімум, якщо ми, звісно, віримо інтернету. От середня цифра не 36, середня цифра 53. І це, відповідно, ще більш цікава цифра, тому що 53 поділити на 12 – це 4,5 тисячі, ну там 4,400, щоб бути чесним. Тож, скоріш за все, 4,400 – це трошки вище, ніж ви заробляєте зараз. І при цьому варто розуміти, що ми можемо продавати свої послуги за кордон. Ми можемо працювати як СММ-ники за кордоном. І це насправді ідеальна ситуація, тому що там $3000 на місяць для того, щоб жити в Нью-Йорку, це мало. А $3000 для того, щоб жити в Києві, це дуже круто. От, це насправді така от українська мрія. Працювати в Штатах, отримувати там зарплату, а жити в Україні. От, це ідеальний варіант. Тому ми можемо виконувати роботу віддалено. Тож, для цього нам лише необхідна англійська мова і інтернет. Старлінки є, пункти незламності вже існують, справа лише за англійською мовою. Тож зараз, поки немає світла, будь ласка, зайдіть в найближчу книжковий магазин, купіть собі підручник англійської мови, і як тільки ви дійдете до рівня B2, сміливо йдіть на іноземні ринки. І як тільки ви це зробите, ви перейдете до того пункту, який називу наступним. В Україні і в західних країнах ми по-різному ставимося до наших обов'язків. СММ-ник в Україні і СММ-ник в Канаді, наприклад, виконують різні ролі. Таргетолог в Україні і таргетолог в Німеччині – це два різні таргетолога. Чому так? Ну, по-перше, немає такої професії, як таргетолог в Штатах. Ось, наприклад, я спеціально для вас зробив скрін. Таргетолог в Канаді не має жодної такої роботи. Тому так. Тому що це не таргетолог, це медіабайер. А медіабайер, він працює не лише з Фейсбуком. Він працює ще з кількома речами. І він насправді, якщо таргетолог – це людина, яка налаштовує таргетовану рекламу, а далі вже обирається певна соціальна мережа. Таргетована реклама в нас існує в Meta, таргетована реклама в нас є TikTok, таргетована реклама в нас є, ну, в принципі, от і все. А, ну, Pinterest ще, в принципі, є. Окрім цього, є ще контекстна реклама. Окрім цього, ще є SMM-ники, які закуповують рекламу напряму. Це, наприклад, вони пишуть якомусь адміністратору пабліка в Телеграмі, кажуть, о, слухай, скільки буде замовити рекламу, щоб ти це зробив ось тут, а скільки буде замовити рекламу в цього блогера в Інстаграмі і так далі. І в нас це різні професії. В Штатах це одна професія, це закупівельник реклами, медіабайер. Він, відповідно, що робить? Він думає, де купити рекламу, щоб бізнесу було найбільш вигідно. Чому я про це вам зараз кажу? Тому що в 2023 році через велике зближення бізнесів, ми будемо переймати бізнес-процеси західних країн і, відповідно, ставлення до персоналу. Це дуже важливо, тому що сюди будуть заходити іноземні компанії після нашої перемоги і так само наші бізнеси, які відчули, як це працюється на західних ринках, вони будуть переносити цей досвід сюди. І так само їм потрібно буде пояснювати своїм бізнес-партнерам, які все більше і більше з'являються з західних бізнес-партнерів, хто саме в них працює і що саме він виконує, які ролі. І тому наші професії будуть змінюватись через це. І все більше і більше українців будуть намагатися перекваліфікуватися, щоб мати ті самі навички, ті самі хард-скіли, які є в цих спеціалістів. Тому що
не потрібен медіабайер чисто по запуску реклами в Інстаграм. Медіабайер потрібний ширше. SMM-менеджер – це не людина, яка просто створює контент. Це контент-мейкер. Контент-мейкер – він потрібний, але він отримує набагато менше. SMM-менеджер, він в першу чином, він маркетолог, але просто який працює лише з соцмережами. Відповідно, від вас будуть вимагати не стільки створювати контент, скільки продумувати і говорити, яке має бути тезе в цього контенту. Від вас будуть вимагати аналізу цього контенту. Тобто не просто, що ви сказали, я створила 15 постів. Ні, від вас питають, окей. Ти створила 15 постів. Що з цього ми отримали? Які результати? При цьому вони ставляться, знову ж таки, не зовсім так, як в Україні. Якщо в Україні, наприклад, ви запустили рекламу на $200 і не отримали жодного результату, вам скажуть, боже мій, за що я вам гроші плачу? Що ж ви так погано налаштували рекламу? В Штатах це все чудово розуміють. По-перше, вони кажуть, ну, $200 – це не така велика сума. Але це що? Це ви перевірили гіпотезу. Якщо ви не отримали жодної статистики, жодної аналітики, тоді так, з вас спитають. Але якщо ви кажете, я витратила $500, і тепер я просто знаю, як не потрібно робити, вони скажуть, супер, це саме те, чого ми хотіли. Ми хочемо, щоб ти зараз перевірила кілька гіпотез і сказала, так не можна, так не можна, так не можна, а ось так потрібно. Ось. Цього вони від вас хочуть. Вони хочуть, щоб ви прийшли, подумали трошки і сказали, а давайте спробуємо ось це, ось це, ось це, ось це. Витратимо на кожних з цих ідей якусь суму грошей і зробимо тоді найкращий маркетинг. Ось цього вони від вас будуть хотіти. І відповідно, коли ви будете продавати свої послуги за кордон, то вам потрібно це мати на увазі. Тому що, знову ж таки, чому ви це будете робити? Тому що мінімум 36 тисяч на рік. Це, як мені, досить приємна річ, яку можна отримати. Чи буде сторітелінг в тренді в наступному році? Тут, знаєте, це досить невдячна річ, і якщо казати про настільки якісь малі речі, як чи будуть ігри в сторіс трендом, чи буде сторітелінг, може і так, може і ні. Ключовий момент, що це буде дуже сильно залежати від бізнесу. В мене є конкретні приклади, де бізнесу сторітелінг не допомагав взагалі, а є, де він дуже сильно йому допомагав. І більш того, сторітелінг – це ми ж розповідаємо якусь там певну історію. От, не всім є що розповісти. І дуже важливо, що... Окрім того, що не всім є що розповісти, не всім можуть розповісти, тому що це потрібно дуже гарно працювати з текстом. У нас цим дуже багато питань. От, і відповідно, це не завжди виглядає адекватно. Тому що коли там приходиться саме на 15 підписників, я маю на увазі не 15 тисяч, а всього 15. От, і він веде соцмережі так, наче в нього їх 15 мільйонів, то ну, це скоріше викликає питання. От, тому дуже сильно залежить від бізнесу. Це таке от просте питання. Але я можу відповісти так, як буде відповідати кожний хитрий SMM-ник сеньор. Потрібно тестувати. Потрібно тестувати. Це ваша ідеальна відповідь на будь-яке питання. З англійським розібрались. Інфоприводи. Це насправді чисто українська фішка. Ми відчули це прямо зараз. Зараз SMM-никам дали волю. Бо надто довго великий бізнес, ми не говоримо про малий, малий відчував потребу в соцмережах. А от великий чи ні? Великий бізнес дивився на нас, як на контент-мейкерів. Зараз, через зрозумілі обставини, він трошки відпустив контроль і побачив, що в SMM купа креативних людей, які роблять дійсно класні речі. Згадайте, наскільки добре заходять такі речі, як те, що ви зараз бачите на
презентації, те, що в Сільпо, ось цей перука Бориса Джонсона. Згадаєте, як круто було, коли в кожного на логотипі було по кавунчику. Ось. Але для того, щоб креативити, потрібен час. Ну, тобто, ви не можете бути настільки швидкими, щоб просто щось трапилось, ви такі, егей! Ні, вам потрібно перед цим подумати, вам потрібно вигадати, як це буде. Ви можете певні інфоприводи передбачати, розуміючи, що щось буде, і під це готувати якусь подію. Ну, там, мовно кажучи, ви знаєте, що буде там запуск ракети Ілона Маска, і ви кажете, о, давайте зробимо щось з ракетою. От. Але для цього вам потрібно систематизувати свої задачі. З цим у великої кількості SMM-ників проблеми. Ви знаєте, я ще досі бачу в різних групах, в різних чатах, ну, для мене насправді жахливі питання. А якими програмами для планування публікацій ви користуєтесь? Друзі, якщо ви чуєте це від SMM-ника, забийте його ногами. Тому що якщо SMM-ник не користується Business Suite, це дивно для мене. Це безкоштовна річ від самого Фейсбуку, яка допомагає вам систематизувати вашу роботу. Ваша робота має виглядати наступним чином. Ви не кожен день вигадуєте новий пост і намагаєтесь його затвердити. Ваша робота має виглядати наступним чином. Ви один день на тиждень виділяєте на те, щоб зробити там 20 постів на там наступні там 2 чи 3 тижні. Затверджуєте їх, там вносите якісь правки, там, наприклад, у вівторок домовляєтесь там з керівником, кажете, ось я кожен вівторок буду приходити до тебе, я тобі буду вигружати 50 постів, ти дивись на них, перевіряй їх, от, я повернуся через 2 тижні з новими 50 постами. І ось людина просто зараз виділила кілька годин, перевірила, внесла всі правки. І керівнику, так повірте, буде набагато зручніше, ніж ви кожного разу його будете відволікати і казати, затверджуйте, будь ласка, ось це. От, якщо у вас немає затвердження, то ще гірше, ви, скоріш за все, рано чи пізно отримаєте повідомлення від керівника. А чому ти це написав? А давай тут швиденько змінимо картинку, а давай ще щось. Ось, так, все чітко, все стабільно, все затверджено, немає жодних претензій ні від кого, ні до кого. Ви отримаєте додатковий час, і ви його можете витратити вже не на створення контенту, ви його можете витратити на аналіз контенту, ви його можете витратити на роботу з чат-ботом, ви його можете витратити на налаштування реклами, ви його можете витратити на те, що ви просто сіли і подумали, а що такого прикольного я можу розмістити наступного разу. Навіть якщо ви один єдиний SMM-ник, ви просто такий брейншторм в команди з однієї людини. Скоріше за все, так у більшості компаній відбувається. Ви просто будете сидіти і думати, блін, я хочу продивитись, що відбувається у інших моїх конкурентів, що відбувається в моїх американських колег, що у канадських, у новозеландських. Скажіть мені чесно, коли ви останнього разу дивились на новозеландські соцмережі, як ведуть вони себе в Інстаграмі, наприклад? Повірте, вони відрізняються від того, що ви бачите зазвичай. І дуже прикольні там є канали, є профілі. Подивіться. От, в мене є особисті мої, скажімо так, канали, за якими я люблю слідкувати. Це кілька американських фейсбуків, один канал Інстаграму з Нової Зеландії, 2 з Австралії, телеграм-канал з Австралія, з Австрії, перепрошую. Ну, коротше, вони відрізняються від нас. Я просто дивлюсь на це і думаю, блін, так можна ось так робити. Можна ось так робити цей контент. Можна ось так подавати цю ідею. І я таким чином беру з кожної ідеї там якийсь маленький шматочок. Це, знаєте, як книжка, якщо ви не читали, то ну, по назві там буде все зрозуміло. Кради як митець. Ось просто з кожного щось взяв, зліпив щось своє, і я розумію, ось це круто, ось це прикольно. Але для того, щоб ви так могли робити, вам потрібен час. Для того, щоб у вас був час, вам потрібно сісти і автоматизувати свої процеси. Вам потрібно планувальник ваших задач. Вам потрібно працювати з бізнес-сьют.
вам потрібно домовитися, що ви будете надсилати на перевірку всі ваші публікації в один і той самий день, в один і той самий час. Це неймовірно важливо. Я знаю, що більшість з вас – це дуже креативні люди, ви дуже сильно не любите, коли хтось намагається цей творчий хаос якось систематизувати. Але повірте, як тільки ви це зробите, ви почнете заробляти більше, тому що ваша ефективність зросте. І ви зробите просто ось на одну важливу сходинку вище, і ви там від джуна одразу перейдете до мідла. Якщо ви зараз мідл, то ось ваш крок до сеньора. Повірте, це неймовірний поштовх вам дасть в розвитку. Ви просто через там місяць поглянете на себе і скажете, боже мій, як я могла просто не працювати з цими системними задачами. Немає в 23-му році, не буде якихось що. Всі ми маємо робити певного типу сторіс. Ні, для України найбільш важливо для наших СММ-ників це систематизувати те, що ми вже робимо. Бо більшість того, що ми робимо, це можна систематизувати. Ми дуже часто робимо одне і те саме. Ми дуже часто робимо якісь шаблонні речі. Але давайте зробимо ці шаблони. Давайте зробимо шаблони в тексті. Давайте зробимо шаблони в зображеннях. Давайте зробимо шаблони в представленнях. Давайте зробимо шаблони у відповідях в соцмережах. Так, не потрібно ховатися за канцеляризмами на кшталт, що відповідати всім на повідомлення, умовно кажучи, дякую, відповіла в директ. Можна це обіграти, але не потрібно просто сидіти і по 40 хвилин вигадувати, а що сказати кожній конкретній людині. Можливо, похвалити те, що в неї червона шапка на аватарці. От, тож, будь ласка, спробуйте систематизувати свої знання, спробуйте систематизувати свої задачі. Знову ж таки, якщо вам потрібні якісь ідеї, якісь поради, як це зробити, мої контакти, ось ви їх зараз бачите на екрані, будь ласка, мій Фейсбук, мій Інстаграм, мій Телеграм, ви можете мені сміливо писати. Єдине, що якщо ви будете це робити в Фейсбуці чи в Інстаграм, перед цим додайте мене в друзі, щоб я побачив, що ви мені пишете, бо інакше воно там в запиті на переписку, а як ви розумієте, це не найчастіше, я їх перевіряю. От, напишіть, я вам одразу відповім просто миттєво. Якщо хтось раптом вирішив мене зараз відмінити в сторіс, то я буду вам дуже вдячний. Також, окрім цього, є там корисний телеграм-канал мій, він такий дуже-дуже ламповий. Так само можете заходити. Але в принципі, з усіма вашими питаннями чекаю вас тут. Будуть питання по тому, як систематизувати свою роботу, напишіть мені, в мене є кілька непоганих статей. Якщо ви вирішите попрацювати з якимись іншими речами, про які я говорив, напишіть мені. Якщо у вас просто є якесь питання, пишіть мені, я відповідаю досить адекватно. Тобто не було такого, що мені хтось написав, я кажу, не смійте мені писати. Ні, я ділюся знаннями. Я добрий. Ось. Дуже вам дякую за те, що ви цей вечір провели зі мною. Я знаю, наскільки це важливо зараз. Тож, бажаю кожному з вас спокійного вечора. Це по-перше. По-друге, бажаю вам кожному успіхів у 23-му році кар'єрних. І сподіваюся, що вам було цікаво, а головне, корисно мене сьогодні слухати. З вами був я, Нікіта Наконечний. Я, до речі, тільки зараз зрозумів, що я з вами проговорив 1,5 години і ще досі не представився. Мене звати Нікіта Наконечний. І сьогодні цей вебінар я проводив для вас. Також ви можете знайти мене в інтернеті, якщо просто будете вбивати тверезий таргетолог. Я в усіх соцмережах майже є. Дуже вам дякую, мені приємно. Я бачу просто кожне ваше повідомлення. У мене серденько ось так калатає, мені дуже приємно. Не хочеться прощатися, але потрібно їхати додому. Я навіть купив собі цей жилетик, щоб мене було видно світовідбуваючий. Тож, думайте про власну безпеку. Всім па-па. Дякую вам.